39 українців загинули у пожежах минулого тижня. Серед них – 7-річний Андрійко з Вінниччини. Його велика родина мешкала у приватному будинку. Серед ночі хата зайнялася. Андрійко сховався під ліжком, і рідні не змогли його знайти. Знайшли односельці, коли загасили вогонь, але було запізно. Я вискочив, все в диму. Я вискочив сюди, діти цього забрали. Пан Сергій розповідає, як у охопленій полум'ям хаті шукав сина. Чоловік каже, зайнялося вночі, коли він із дружиною та їхні шестеро дітей спали. Першою від диму прокинулась 18-річна донька Ганна. Розбудила батьків і разом почали виводити молодших дітей на двір. Не було лише 7-річного Андрійка. Тато й мама ще кілька разів намагалися зайти до охопленого вогнем будинку. Сина так і не знайшли і самі попеклись. Я вже хотіла верталась за дитиною одною. Таке зробила, думала спасти, я її не спасла і сама опеклась. Коли на виклик приїхали вогнеборці, зрозуміли, живим Андрійка вони теж уже не знайдуть. Горіла криша і горіла сама будівля, в приміщення всі майже вигоріли. Пожежа розповсюджилась дуже швидко і не було можливості одразу включитися в апарати на стисненому повітрі і зайти в приміщення. Кілька годин їм знадобилось, аби повністю загасити будинок. Одразу по тому селяни почали перевертати все на згарищі. І в одній з кімнат знайшли тіло хлопчика. Ми шукали. Хоч і стеля падала, але зайшли і почали розкопувати. І виявили дитинку там, де було ліжко. Попередня причина займання – несправність пічного опалення. Нині багатодітна родина перебралась до однієї з покинутих хат. Облаштуватись погорільцям допомагають небайдужі односельці. Люди дали хто ліжко, хто дивана, внесли подушки, одіяла, постіль, їду, речі. Я була здивована. Люди йшли, раднами несли всю. За кілька днів люди вже назбирали 40 тисяч гривень. Сподіваються, до кінця місяця купити родині нову хату. Хати в селі багато, пустих. Варіанти пропонують багато. Від 3 до 5 тисяч доларів просять за хати. То стільки грошей ми хочемо назбирати на протязі тижня. Лише за останній тиждень у країні сталося 788 пожеж, у яких загинули 39 людей. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», СТБ.